Нечемність пішоходів поліцейські називають однією з основних причин аварій. Знімальна група теж стала свідком, як дві жінки перебігали дорогу у недозволеному місці, хоча пішохідний перехід за 10 метрів. Добрий день, на хвилиночку. Добрий день. Так, про пішоходів хочу спитати. Смотрели, що машина є. Я не дивилась, що там є, ізвиняю. Перший раз. Та ж локація, за кілька хвилин вибігли діти. Перед переходом навіть не зупинилися, не подивилися по сторонам, попри інтенсивний рух автівок. Таке нехтування правилами дорожнього руху не поодиноке. Закарпатці щодня стають свідками подібних ситуацій. Пішоходи винні, бо вони йдуть на червоне світло, коли машина їде. Були, бачили такі, от біля Кобзаря там перехід. На червоне світло вибігають. На мою думку, пішоходи теж мають дотримуватись правил дорожнього руху, так же само, як водії. Можуть бути причиною аварії. Діти часто бачать, що світлофор, наприклад, не працює, і тоді, навіть не оглядаючися в два боки, можуть переходити. Так? Ну, дорослі перебігають часто з дітками або навіть з візочком, якщо їм далеко пройти, наприклад, до наступного світлофора чи пішохідного переходу. Для нас безпека – одна з найголовніших правил в сім'ї, тому думаю, що дитину з самого маличку, як тільки вона починає ходити пішочком з батьками на прогулянку, потрібно навчити, що навіть якщо водій порушує правила безпеки, правила на дорозі якісь, так, то все рівно дитина має знати, що без батьків вона не може вийти на дорогу сама, або якщо це старша дитинка, то, звичайно, 10 разів переконати, що безпечно переходити, а тоді вже намагатись перейти, наприклад, дорогу. Водії зі свого боку теж мають претензії до поведінки пішоходів на дорозі. Погане освітлення – це є зазвичай причиною дорожньо-транспортних перегод. Так само і така незріла поведінка пішоходів, тому що вони в невстановленому місці перебігають, переходять. Такі спонтанні рішення приймають, от ідуть собі по пішохідному, ну, по тротуару, а потім різко починають якісь маневри перебігати, за кимось бігти. Дуже обурює поведінка батьків, коли вони з дітками йдуть через дорогу в невстановленому місці, не навчають, що треба подивитись направо, ліворуч, праворуч, переконатися, що немає будь-яких транспортних засобів. Це стосується так само і велосипедистів, не тільки машин, гужові повозки. Встають і забагато. Ну, на красне світло проходять. В темну пору якраз і це і є, багато аварій стається, і вони дуже велика помеха. Вони не одягають жилети, тому що для водія далеко він не бачить, а от коли в жилеті, він його зарані бачить і вже готовиться до того, що може якийсь случай пройти. Діти в наушниках, з телефонами і так далі. Ну, я думаю, що треба більше в школах поясняти це дітям. Правила дорожнього руху і так далі. Направду, у темний період доби ДТП з пішоходами більше, констатують поліцейські краю. А через зменшення світлового дня у осінньо-зимовий період статистика аварійності на дорогах ще погіршилася. Тільки за попередній місяць патрульні поліцейські притягнули до відповідальності на своїй території обслуговування понад 400 пішоходів. Звичайно, це йдеться не тільки про денний час, а й про темну пору доби, тому що кожен пішоход, як відповідальний громадянин, повинен розуміти, що він має позначати себе на дорозі. І тут йдеться не тільки про світлоповертаючі елементи, а, наприклад, якщо пішоход рухається проїжджою частиною, там, де немає тротуару або умов для пересування, то він має розуміти, що він має позначити себе на дорозі. Це дозволяє уникнути травматизму як мінімум. У групі ризику діти, тому до малечі особлива увага. Чекаємо усіх батьків, аби вони стежили за тим, як пересуваються їхні діти у темну пору доби. Зараз швидко темніє, зараз швидше настають сутінки, і тому варто позначати себе на дорозі аксесуарами, світлоповертаючими елементами. Також наш відділ зв'язків з громадськістю проводить профілактичні бесіди з навчальними осередками, а також із навчальними закладами, і наголошують на використанні як одягу із світлоповертаючими смужками, так і обладнання аксесуарами, використання, точніше, аксесуарів на особистих речах, на одязі, на руках та на тулубі.
Ернест Завадський також проаналізував найтиповіші порушення пішоходів, які фіксують поліцейські на автошляхах краю. Це перехід у невстановленому місці, звичайно, ну і також непереконання у тому, що рух безпечний. Тому що обов'язок має не тільки водій, який керує транспортним засобом, якому важче зупинити 1,5-2 тонни ваги, якщо йдеться про легкову машину, а так само і пішохід, який зобов'язаний переконатися в безпечності руху і тільки після того починати рух через проїзну частину. Дуже поширене порушення – це вибігати на проїжджу частину, особливо якщо з дітьми. Окрім того, особливо молоде покоління та підлітки не зважають на небезпеку потенційну на дорозі і забувають, що треба дивитися по сторонах і переконуватися в безпеці руху. Вони можуть іти із різними гаджетами і навіть не чути, що водій подає якісь сигнали або повідомляє про небезпеку. Банально може їхати якийсь спецтранспорт із маячками, до прикладу. Якщо не буде чути сирени, то просто може вийти навіть у дозволеному місці пасажир і стати причиною дорожньо-транспортної пригоди. В найкращому випадку, а в найгіршому це може призвести до травматизму та фатальних наслідків. Недбалість водіїв, нечемність пішоходів – не єдині причини аварії у темну пору доби. Важливі критерії, які треба звернути увагу, це належний стан, відповідно, дорожнього покриття, дорожньої розмітки, розфарбування, відповідно, особливо це в зимню пору добу. Так, технічні правила, регламент визначають про те, що бензоутримувач, зокрема підприємство, яке на балансі дороги вулиці, має своєчасно забезпечити належне утримання дорожнього покриття, дорожню розмітку, пішохідні доріжки, велосипедні доріжки. За неналежне утримання доріг у частині розмітки передбачена і відповідальність, нагадують юристи. Підприємства, які здійснюють утримання доріг, вони складаються постановою органу національної поліції, стаття 140, порушення правил, норм, стандартів у сфері безпеки дорожнього руху, їх утримання, і відповідно припис вимог про усунути ту чи іншу відповідно відсутність дорожньої розмітки, дорожнього покриття 5 або 10-денний строк. І безпосередньо може складатися на інших учасників дорожнього руху. Це 122 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, недотримання відповідно правил дорожньої розмітки, створення штрафної відповідно санкції, також стягується органом національної поліції. Варто зауважити, дотримання правил для всіх учасників дорожнього руху обов'язкове. І це не про штрафи, а про взаємоповагу, уникнення аварій та збереження життя.